Я вітаю вас біля телеекранів і запрошую переглянути інформаційний випуск Broad News. У студії Сергій Нікішин. Відбулася позачергова сесія Бродівської міської ради, де на порядку денному розглянуло декілька питань. Які саме, Оксана Караїм розповість. Традиційно депутати Бродівської міської ради зібралися на позачерговому засіданні. Сьогодні розпочалося воно зі спільної фотографії біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, після чого депутати заспівали гімн України та приступили до розгляду питань. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу і тіло. Ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. На порядку денному було висвітлено 8 питань. Перед початком засідання до порядку денного внесли ще декілька питань та пропозицій. Зокрема, про внесення змін до кошторису видатків на утримання Бродівської міської ради, а також ЦНАПу. Було ще декілька пропозицій, зокрема, щодо ситуації навколо Бродівської ЦРЛ. Питання стоїть в тому, що майно передали, а всю адміністративну частину на сьогоднішній день не передано, і згідно закону є те, що в липні 2021 року з часу має перейти на баланс територіальних громад. Також надійшла пропозиція звернутися до Бродівської районної ради, аби на наступній сесії майно Бродівської центральної районної лікарні було передано на баланс територіальної громади міста Броди. На сьогоднішній день проблема з коронавірусом. Знаєте, протягом 10 років в якому стані знаходиться районна лікарня. У мене є просьба до всіх депутатів, до всіх небайдужих людей, щоб нарешті навести порядок в центральній районній лікарні. Приймали рішення депутати за допомогою електронної системи «Голос». Найважливішими були бюджетні, про них доповіла головний бухгалтер Бродівської міської ради Ірина Олеха. Стосується капітального ремонту наших доріг, і є необхідність внести, збільшити на суто в об'єктах. Збільшити призначення на капітальний ремонт вулиці Низької для виготовлення проектно-кошторисної документації 6300, а зменшити по вулиці 900-річчя та Юридика на суму 6300. Також є внесена зміна по коду класифікації 7330, будівництво інших об'єктів житлово-комунальної власності, капітальний ремонт з заміною віконних блоків адмінбудівлі, зменшується кошторисні призначення на суму 90 тисяч гривень, які передаються до загального фонду. Також внесли зміни до доходів спеціального фонду бюджету розвитку та зміни до показників міського бюджету на 2020 рік у 2 мільйони 177 тисяч 960 гривень. Експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду 12 тисяч 960 гривень. 7310 – будівництво об'єктів житлово-комунального господарства 50 тисяч гривень. 7461 – утримання та розвиток автомобільних доріг на суму 950 тисяч гривень. 9770 – інші субвенції з місцевого бюджету на суму 165 тисяч гривень. Всього 2 мільйони 177 960 гривень. Окрім цього, проголосували за внесення змін до програми благоустрою на 2020 рік. Серед присутніх були депутати, засоби масової інформації та директор комунального підприємства «Броди» Юрій Кукулка, до якого від депутата Михайла Чунгіна було декілька зауважень. Що ми дожили до сьогоднішнього місяця і бачимо, що є залишок коштів, то чому їх не переформувати на іншу статтю? Трошки, можливо, я неправильно пояснив. У вас площі залишиться от зима, грудень місяць, сніг, прибирання вулиць і так далі. Чи буде це? Що таке стаття прибирання вулиць? Прибирання вулиць – це є стаття, де закладена заробітна плата двірників, 10 двірників, які працюють, які є оформлені на підприємстві. Від того, чи буде більше сніг падати, чи буде менше сніг падати, ця стаття не зміниться, бо їх є 10 людей, і їх 10 і залишиться. Економія коштів вийшла за рахунок того, що люди були хворі, були лікарняні,
не було людини на роботі і так далі, і так далі. Також пролунало зауваження про опале листя, яке, за словами Михайла Чунгіна, не прибирають, на що теж Юрій Кукулка дав вичерпну відповідь. Чисто фізично я не можу справлятися на осінь швидше, оскільки люди хворі. І плюс осінь – це такий період, коли листя падає надзвичайно швидко. Тобто за місяць часу падає переважно все листя в бродах. Тому мені здається, що кожен день ми працюємо і кожен день ми забираємо. Наступні питання теж розглянули досить у швидкому темпі та підтримали одноголосно. Наприкінці сесії міський голова Анатолій Андрійович повідомив, що вдалося в департаменті архітектури захистити генеральний план міста. І подякував кожному депутату за плідну працю, оскільки у наступному році вже буде новий склад депутатів. Дякую всім вам. Не забувайте за нас, приходьте в міську раду, звертайтеся, хто відійде від... На завершення депутати також подякували і чинному міському голові за спільну роботу у Бродівській міській раді. Зокрема, депутат Ігор Майброда передав подяку. Казав побажати кожному депутату здоров'я, бо ви його всі по очереді майже підносили в цей зал, і він безмежно вам всім вдячний. Валентина Біль, яка у свій час працювала у Італії, передала від бродівських заробітчан подяку Анатолію Белею. Вони кажуть, кожен раз, коли ми приїжджаємо, робиться все нове і нове, як не дороги, так тротуари, так благоустрій. І ми, каже, хочемо все ж таки повертатися в наше рідне місто, і ми бачимо перспективу розвитку нашого міста, і навіть бачимо можливості піти, пристроїтися на роботу, тому що ві знаєте, що є дві фабрики, два заводи в нас. Створюються робочі місця, і підприємці створюють робочі місця. Так що, шановний Анатолій Андрійович, від імені заробітчан міста Броди, які знаходяться за кордоном, вони дуже вражені роботами, які все ж таки проводилися деякий час. Повторюся, що приїжджаючи в місто, вони бачать все нові і нові об'єкти, які зроблені і підтримкою нашого депутатського корпусу, і персонально головою Анатолія Андрійовича. На цьому 56-та позачергова сесія завершилася. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На днях у Броди приїхала депутат 8-го скликання Тетяна Чорновол, яка поспілкувалася із учнями Бродівської гімназії імені Івана Чуша. Про що спілкувалися, дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні в Бродівську гімназію імені Івана Труша завітала політик, журналіст, громадський діяч, а також і народна депутатка України 8-го скликання Тетяна Чорновол. Такою однією із рушійних сил до нас сьогодні завітала екс-депутат Верховної Ради України пані Тетяна Чорновіл. Отже, надаю слово пані Тетяні. Випускникам гімназії депутатка розповіла про своє життя, події під час Майдану, а також і про політику та її особливості. Ми зараз про Майдан. Я бачила вас тут дуже гарний пам'ятник Героям Небесної Сотні. Я, так би мовити, пройшла Майдан не тільки від А до Я, а намагалася ще його підняти. Я нагороджена за Майдан, да, нагороджена, в мене орден за мужність. Вручили мені його через 5 років, фактично були вручені Петром Олексійовичем Порошенко в останні дні його перебування на президентській посаді. Я була ним нагороджена. Так, чесно кажучи, я не готова була побачити тут дітей. І тому трошечки важко було говорити, тому що було чітко зрозуміло, що треба відходити від політики. Да? Тобто я ж не буду зараз розповідати дітям політику партії, політику да, там сучасної влади, з якою я там категорично не згодна. Але це, в принципі, неправильно, розумієте? Ну, знов-таки, це не дитяча аудиторія займатися, ну, це може бути як політична агітація. Тому я так намагалася навіть перейти на якусь свою особисту історію, сподіваюся, що їм було цікаво. Окрім життєвої історії, Тетяна Чорновол презентувала книгу «Гроші», яку написав автор Нестор Коваль про її життя під час Майдану. Єдине, що я вам скажу чесно, я цю книгу не читала. Я цю книгу не читала, тому що не можу.
Тому що все-таки, коли ти знаєш, що це пишуть про тебе, а ну це ж пише інша людина, да? Вона тут подає твої думки, а вони це ж і не твої. Бо ж зрозуміло, мені в голову ніхто не залізе, правда? І я так намагалась її прочитати, потім кинула. Ні, це художня книжка, тобто зразу скажу, це художня книжка. Вона написана, тобто я переповіла якусь свою історію, на основі цієї історії написана ця книга, але тут змінене моє прізвище. Знов таки, щоб не надавати якогось політичного підтексту. Да? Ця книжка була написана ще в часи того, коли я була народним депутатом, да? Щоб це не сприймалася якась політична агітація. І, в принципі, моя історія достойна того, щоб бути викладена, я вважаю, художньою, тому що вона насправді така от, ну, приход, скажімо так, якщо говорити про пригод, це пригодницька книжка, да? Це певна пригодницька книжка, де, до речі, політики як такої немає, але тут є такі патріотичні, да? Там державні речі, от вони, звичайно, тут є. Да? Тут не йдеться про те, що там, не знаю, там партія регіонів – це зло, да? так конкретно, да? Чи, наприклад, тоді там батьківщина – це плюс, да? Чи там ще щось. Тут йдеться про те, що будь-яка партія, в принципі, має право на існування, на розвиток, на популярність, на рейтинги, але тільки в тому плані, якщо вона займає державну позицію. Отець Ярослав Царик згадав про події, які тривожно пережив під час Майдану. Виявити своє пошанування як священник в молитві, тому що з Бродів майже кожного дня вирушали маршрутки, і пан Руслан, який був тоді у праці в нашому Білому Бродівському домі, він кожного вечора чи напереддень казав, прошу священника благословити. І як я знаю десь з моїх таких інтуїтивних таких моїх джерел, що всі наші ці подорожі, а по дорозі могли бути всякі незручності, всякі зупинки, з тим Божим благословенням, що ми і мірували, і давали хрестики, ми не мали ні одного такого випадку, щоб десь якась людина загубилася чи була побита. Ми так завдячуємо Богові, ласці Божій і, напевно, архістратигу Михаїлу, покровителю Києва, що він все-таки оце небесне військо Небесної Сотні і всіх, в тому числі і вас, беріг. І ми вибороли це право бути собою. Голова Бродівської районної ради Євген Васильович, який завітав до Бродівської гімназії, проникся життєвою історією Тетяни Чорновол. Звичайно, події Майдану мають історичне місце в Україні. І скориставшись нагодою такого, щоб ці трагічні події, які склалися в Україні, були добре осмислені, щоб більше такі події не повторювалися, і користуючись нагодою, що у нас перебувала депутат попереднього скликання Тетяна Чорновіл, то було одне з таких моментів, можливість зустрітися з випускниками Бродівської гімназії для того, щоб саме переосмислити дану історичну епоху. А також наголосив про те, що сьогоднішнє покоління повинно знати свою історію для того, аби в майбутньому такого більше не повторилося. Я думаю, що безпосередній учасник подій цих, їх виразив як найкраще, бо це людина, яка це пережила. Я теж був учасником подій на Майдані, але не в такому об'ємі, то мені неохота би було безпосередньо тих осіб, які прожили це, перш за все, своїм здоров'ям, під загрозою життя. І наскільки в них це осмислено, я думаю, що вони це відобразять як найкраще. Події, які відбулися на Майдані, є болючими для кожного українця. Але це історія, яку ми проживали разом, тому наш обов'язок – передавати це наступним поколінням і робити все можливе, аби такого більше ніколи не повторилося в українській історії. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Нещодавно на мирний протест вийшли приватні підприємці нашого міста. Що вимагали бізнесмени від влади цього разу, дивіться у сюжеті Романа Єльчинінова. Ми за два місяці заплатили оренду. Тільки 50% того місяця ми відсудили 50%. Так. Підприємці знову страйкують. Цього разу причина така ж, як і в березні. Бізнесмени невдоволені, що знову можуть зачинити бродівський ринок на карантин.
Мета сьогоднішньої акції – донести до людей, до наших керівників Бродівського району, що ми є підприємці, ми сплачуємо справно всі податки, усі збори, всі оренди, які, всі броні, що нас вимагає місцева влада, ми все оплачуємо. І тим самим ми наповнюємо бюджет, який би він не був, ми його наповнюємо. І я вважаю, що ми маємо право на працю, бо тому що нас, ви як чули, планують, ще ні, хочу повідомити, але планують на суботу, неділю закривати наш бізнес. Ми тут зібралися і вважаємо, що це неправильно. На думку підприємців, не варто зачиняти ринок саме зараз, адже більшість людей працюють у будні і лише на вихідні мають змогу придбати на ринку необхідні речі. З одної сторони, з другої сторони, не думаю, що це обмеження на суботу і неділю, воно якимось там чином вплине на обстановку з захворюванням, і я думаю, що нічого поганого в цьому немає. Наразі остаточного рішення про закриття чи не закриття Бродівського ринку ще немає. Проте очевидно, що це не остання така зустріч представників влади і бізнесу. Ми ж допрацюємо ці вихідні, з понеділка зберемося і будемо рішати. Ми ж домовилися. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди онлайн». ДТП на автодорозі Броди-Тернопіль. Як стало відомо, о 8:15 ранку водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не переконався у безпечності внаслідок зіткнення. З іншим авто у автомобіля ВАЗ погнуте багажне відділення, а у іншого понівечений капот та розбита фара. Слідство триває. Ми закликаємо усіх водіїв берегти себе та бути обережними. На завершення нашого інформаційного випуску від телеканалу «Броди онлайн» ми щиросердечно вітаємо весь особовий склад 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди» з нагоди 25-ліття створення військової частини. Нехай небо над вами буде мирним та ясним. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. Я дякую вам за увагу, бережіть своє здоров'я і побачимося!